Кільцева навколо Рівного мрія городян, що нарешті стає реальністю. Вже майже рік тут ударними темпами кладуть 10 кілометрів рівненького асфальту. За виконанням робіт прискіпливо слідкують і джедаї. Наш Богдан Лазука особисто вирушив на оглядини нової кільцевої. Чи залишився він задоволений інспекцією, розкаже просто зараз. Північний обхід міста Рівного. Про цю дорогу джедаї вже розповідали цьогоріч. Так вона виглядала у травні. А це вже зйомки з коптера у жовтні. Незважаючи на специфічний рельєф та постійні дощі у регіоні, будівництво йде з випередженням графіку. Вже вимальовується майбутня естакада через яр. Це 282 метри штучної споруди, надзвичайно складної з інженерної точки зору, адже досить складна ґрунтова обстановка. Триває закупівля тендерної процедури другої черги. Це реконструкція 4-кілометрової ділянки в подальшому, яка старт робіт ми плануємо вже на початок будівельного сезону 2021 року. Довжина кільцевої 14 кілометрів. З них 6 від траси Р-05 до селища Хотин. Нове будівництво 4 кілометри від Хотина до Рівне Азоту. Реконструкція. Остання ділянка на місто Луцьк. Капітальний ремонт. Через місто Рівне проходить 8 тисяч одиниць транспорту. Тобто це велике навантаження йде на місцеві дороги. Ця дорога значно розвантажить і рух в місті, відповідно це і екологія, відповідно це економія місцевого бюджету. Повністю відреконструйовану дорогу планують здати до кінця будівельного сезону наступного року. З появою північного обходу тут значно збільшиться вантажопотік, а відповідно і надходження у бюджет. Вона важлива взагалі для розвитку північно-західного регіону. Чому? Тому що зараз немає безпечного нормального транспортного коридору, наприклад, з міста Луцьк до міста Житомир або до міста Київ. Так само транспорт, який рухається, наприклад, від кордону з Білорусією, від КПВВ Городище, для того, щоб потрапити, наприклад, на Волинь, він іде через місто Рівне.